Ну, він точно добре з цією новиною, не дуже добре з одеським воєнкомом. Я отак от одразу анонсую, щоб не забути про це поговорити. Все таке смачненьке. Давайте по черзі. Мости, ви розглядаєте як? Ситуація, аналогія, дежавю з Херсонською, те, що було з Херсонською областю тоді, з Херсоном. Чи тут паралелі проводити зарано? Я думаю, тут краще паралелі. Вони втікали тричі в 22-му році, і Збройним силам надаються русські пробіжки, і зараз їм хочуть зробити пробіжку з тими перепонами. Вони вже влаштували, коли дамба заплив невдалий, вони вже повзли по деревах, а тепер у них буде такий біг з перепонами, треба буде перепигувати в Крим. Здається, до речі, от в нашому ж ефірі одному згадував те, що в Криму там невеликі угрупування військ, я точно пам'ятаю число, але там щось порядка там 10-20 тисяч військ, яких висока комплектність на 90% по особовому складу, ви по броні техніки, вони дуже бідненькі. Тому що Крим вони обороняють, якби не мають. Мають обороняти Крим всі ті, хто звалять з лівобережжя Дніпра, і звідти от Васильівка, там Токмак, може, аж Воронувахи. А тепер, якщо мостик не буде працювати, у цьому всьому свиновойську звалювати буде дуже по арку. Там же ж теж буде прилітати. Там взагалі дистанція 80 кілометрів, там хімарці можуть береги Дніпра добивати. І виходить, ну, пробіжка через Армянськ, це буде ще те сафарі, враховуючи, що це степи, і враховуючи, що стан нашої артилерії зараз кращий, то він і тоді на Херсонщині, по суті, артилерія, вона піхота штурмувала, але піхота, скажімо, вгризалася в бої. А артилерія саме так вибивала противника, що змушені були дійти. І тому зараз, скажімо, відступати у цьому всьому путінцям в Крим буде дуже весела затія. Хоча, безумовно, це. Якщо гарно роздавбають і той міст, і там ще це ж їх там два моста, якщо роздавбають, тому що прилітав вже ж не Storm Shadow. У Storm Shadow там боєголовка, що там, по-моєму, 450 кілограм. Там діряха побільше було. Це прилітало щось цікаве. Це виходить був і не Хаймарс, тому що дистанція більше. Це щось загадка прилетіла якась. Вже прекрасно. Але нюанс ще, я все-таки думаю, що ну, стратегічні такі речі там до оперативного масштабу, відступ в Крим і так далі. Це все, в принципі, я свого носатого оптимізму я не ставлю вже під сумнів. Але до цього, мабуть, що далеченько так по часу, побачимо, що воно буде, як коли. Але в тактичних навіть масштабах, ну не тактичних, а скажімо, постачання військ, які зараз вимушені тримати оборону на запорізькому напрямку, надзвичайно зараз буде під проблемою. Тому я думаю, що ще пару прильотів в цей міст, і ця логістика з Криму, ну, це буде дуже тяжко для них. А чим це відрізняється? Євгене, дивіться, Антонівський міст, вони планомірно і стратегічно там місяць, чи скільки обробляли, виходив, ну, тобто це був такий важливий, ґрунтовний міст. Цей, ну, він важливий, він не єдиний. По-перше, він легший, якщо говорити за міцністю конструкції, визнають, ну, там, три капопегія. Тобто це не єдина історія, куди, знаєте, вони впираються. Тут ЗСУ забирають цю можливість і все, справа вирішена. Тут трошки інша ситуація. Я тут в пошуках метафори. Можна такий от заголовок зробити на шафіру. Карась в пошуках метафори. Якщо нинішній період, там, стратегічний перебіг війни можна назвати, як, здається, казав теж вдало депутат, керівник одної там з бойових груп, і він колишній боєць Альфи Роман Костенко, він казав, що це бій важковаговиків і це фінальні раунди. І тут якби просто не буде. Буде крові по коліна, побиті всі будуть, але переможець буде один. Оце отак виглядає зараз події на фронту в цілому, але ми наступаємо, тобто це на наші раунди.